історія нашої країни дуже унікальна, адже ми у себе вібрали найяскравіші елементи взагалі всього середньовіччя, від степових культур на півдні, на південному сході України до руських традицій на території центральної західної України, і також до європейського середньовіччя, також Західна Україна і Закарпаття. Ми за допомогою того, чим ми займаємося, можемо не тільки розвиватися фізично, а також подорожувати, також нести таку просвітницьку діяльність масу. Тобто ми дуже часто їздимо по різного роду заходам для дітей, наприклад, як дитячі табори, по школам проводимо майстер-класи і стараємося нести до дітей ту інформацію, яку вони зможуть черпнути з шкільних підручників, а зможуть побачити в реалії допомоги. Даний фестиваль організований для виповнення людей збірну України, ну, по історичному купуванню. Хлопці трошки зробили дійство, щоб розважити містян, якби також, ну і відпочити. Такий спорт дуже допомагає залишати спокійним у реальному житті, бо це дуже класно допомагає виплеснути агресію. І у реальному житті ти можеш залишатись добрим і добре ставитись до оточуючих.